Багатоклітинні водорості. Ульва Хара. У водорості перехід від одноклітинної до багатоклітинної будови майже завжди супроводжувався втратою здатності до активного руху, внаслідок чого ці організми переходили до осілого суто рослинного способу існування. Ульва це морська зелена водорість, тіло якої утворене двома шарами схожих за будовою та функціями клітин. Спочатку тіло ульви прикріплене до дна кількома короткими нитками. Згодом воно відривається від ґрунту і далі може вільно плавати у товщі води. Ульва зростає у морях помірного поясу, зокрема в Чорному та Озовському, і досягає розмірів до 50 см завдовжки. Вона є істівною і містить багато поживних та біологічно активних речовин. У деяких країнах ульву як харчову водорість штучно вирощують на спеціальних морських фермах. Хара. На дні Озер та приморських лиманів, де зупиняються на прильоті качки. Майже завжди можна знайти щільні зарості багатоклітини зеленої водорості Хари, яка виглядає як невеличка справжня рослина. Її тіло складається з довгого, ниткоподібного стебельця, від якого на певній відстані один від одного кільцями відходять промені голкоподібних листиків. Дослідження будови клітин цієї водорості. Під електронним мікроскопом та аналіз її ДНК показали, що хара мала спільного пращура з тими організмами, які ми звикли називати вже не водоростями, а рослинами. Висновки. Багатоклітинні водорості походять від одноклітинних. Проміжною ланкою між одноклітинними водоростями та справжніми багатоклітинними рослинами є водорості багатоклітинні.